Дякую. Так звучав саксофон за вами поклонати. І все, що відбувається сьогодні на цій сцені, пам'яті цього музиканта присвячується. Зенон Фофан. Етюд, картинка, зранку на високому замку. Цей твір прозвучить у виконанні племінника Зенона Ковпака Богдана Костенка.
Thank you.
Если ты вроде учился, то не учился.
Дирунов. Трябва да се Гирка Облори. Ме е записал да се дома по покон и е с композитор. Дирунов, на жаль, ще трошки ще ми се скибете нашето бъде компапец, те бъде и един друг случател. Отже, трябва да ми. Гирка Облори. Thank you.
Thank you.